Слава Україні! Шановні колеги, завдячуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість продовжувати свій безперервний медичний професійний розвиток. І сьогодні в чергову нашу зустріч в рамках HDM-Info ми будемо обговорювати актуальну проблему алергічного риніту, але трошки з іншого боку. Ми всі знаємо, що при алергічному риніті страждає якість життя. Це загальновідомо. Але ми мало торкаємося проблеми алергічного риніту з позиції проблеми, яка заважає нормальному розвитку дитини. І сьогодні я для нашої бесіди суботньої запросив відомого експерта, загальновизнаного у не тільки отоларингологічних, а взагалі в медичних колах, професора, але іще й прекрасну маму. Я думаю, ви зрозумієте, про кого йде мова. Кошель Іванна Васильівна, доктор медичних наук за спеціальністю отоларингологія, професор, завідувачка кафедри отоларингології з курсом хірургії голови та шиї Івано-Франківського національного медичного університету, практикуючий лікар-отоларинголог, дитячий отоларинголог. Свою професійну діяльність Іванна Васильівна присвятила проблемам диференційної діагностики, лікування і профілактики захворювань вуха, горла, носа та гортані. Володіє сучасними техніками оперативних втручань на лор-органах. Найбільшу увагу в своїй науковій роботі приділяє захворюванням носа та приносових пазух. Спеціалізується на проблемі хронічного риносинуситу з поліпами ІБС та аспіриновій тріаді. Багато уваги приділяє питанням освіти українських лікарів, впровадженню досягнень сучасної науки у практичну медицину. Окрім того, професорка є авторкою та співавторкою більше 90 наукових публікацій та наукового відкриття. Доброго ранку. Доброго ранку, Василь Іванович. Доброго ранку, шановні колеги. Дякую за можливість взяти участь в такому для мене улюбленому суботньому форматі. Знаєте, це дуже, дуже добрий такий психологічний момент дофамінового здоров'я. Такий суботній ранок, розслаблено, почати з якоїсь, можливо, приготування їжі, а заодно послухати цікаву і пізнавальну лекцію. І, знаєте, організм, вже психіка ставить нам галочку за щось зроблене корисне, і далі можна спокійно, розслаблено відпочивати. Погоджуюсь з вами, Іванна Васильівна. Ну що ж, давайте тоді почнемо з проблеми. Іванна Васильівна, загально відомо, що проблема алергічного риніту стає все актуальнішою. Ми знаємо, що є неухильний зріст захворюваності, і в принципі приріст захворюваності йде в основному за рахунок молодого покоління. І актуальність нібито не викликає ніяких сумнівів. Але все-таки я би попросив вас почати з зазів, як кажуть. Давайте все-таки нагадаємо нашим колегам, що таке є алергічний риніт, я маю на увазі визначення цієї проблеми, і найактуальніші дані сьогоднішні з розповсюдженості алергічного риніту. Так, дійсно, Василь Іванович, проблема алергічного риніту продовжує зростати, його поширеність продовжує зростати. І взагалі тенденція говорить про те, що з кожним роком ця проблема буде все більш і більш актуальною. Тому що це певна наша розплата за цивілізований спосіб життя. Коли ми говоримо про розуміння концепції алергічного риніту, то саме сучасна концепція ґрунтується на визнанні провідної ролі імуноглобулін І опосередкованих алергічних реакцій у відповідь на дію причинного алергену з наступним формуванням алергічного запалення та гіперактивності слизової оболонки носа. Таким чином, алергічний риніт –
Це імуноглобулін І, опосередковане хронічне алергічне захворювання, що характеризується вивільненням протизапальних медіаторів, гістаміну, лейкотрієнів, простагландинів, цитокінів, вирішальними в алергічному запаленні є інтерлейкіни 4, 5 і 13, які якраз і забезпечують переформатування плазмацитів на синтез імуноглобулінів І і привлікають еозінофіли в вогнище алергічного запалення. Хімакінів, молекул адгезії та розвитком запалення слизової оболонки носа і появу характерних симптомів. Щодо розповсюдженості, то вона має свої регіональні особливості. Ми прекрасно розуміємо, що алергічний рініт, в своєму взагалі всі алергічні захворювання, пов'язаний з способом життя і з впливом цивілізації на цей спосіб життя. Тому є чітка різниця між розвинутими країнами і так званими країнами третього світу, або там, де ще зберіглося традиційне суспільство і західний спосіб життя ще не вплинув. І відповідно ми бачимо, що в таких країнах, які є носіями західного способу життя, це Північна Америка, це деякі країни Європи, Австралія, є висока розповсюдженість алергічного риніту, і серед дитячого населення розповсюдженість алергічного риніту вже досягає 40%. Україна, як і більшість європейських країн, знаходиться в такій середньорозповсюдженій зоні, а країни третього світу, як я вже сказала, це переважна більшість країн Африки і Азії, відносяться до країн з відносно низьким розвитком, поширеністю алергічного риніту, але ми прекрасно розуміємо, що західний спосіб життя приходить і в ці країни, і в майбутньому так само там буде зростати розповсюдженість даної патології. Взагалі алергічної патології. Ну, тут другий графік, ми також можемо подивитися на статистику, наприклад, в США 12-30% розповсюдженість, традиційно Турція має високу розповсюдженість до 40%. Ну і по країнах дійсно є, ну, відмічається оця дійсно значима різниця між показниками. Коли ми говоримо про структуру взагалі алергічного риніту, то превалює захворюваність на сезонний алергічний риніт 20-40%. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це переважно пов'язано з певною гіподіагностикою цілорічного, тому що, по-перше, сезонний алергічний риніт, для нього характерна більша яскравість проявів, а по-друге, при сезонному алергічному риніті є період здоров'я. І от якраз оцей період, що є хвороба, а є здоров'я, дозволяє пацієнту зрозуміти, що дійсно щось не так. Коли ми говоримо про цілорічний алергічний риніт, особливо про дитяче населення, про дітей, дуже складно самому пацієнту ідентифікувати свій стан як ненорму, тому що це захворювання, яке супроводжує його протягом цілого року і відмічається лише загострення. Тому оця різниця між сезонним та цілорічним алергічним ринітом переважно пов'язана саме з певним моментом гіподіагностики цілорічного. Ми знаємо прекрасно, що алергія – це не локальний процес, це процес захворювання всього організму, а відповідно ми знаємо, що є різні прояви алергічних захворювань. Те, що ми зазвичай характеризуємо цим класичною назвою атопічна тріада, тобто алергічний процес зазвичай маніфестує в ранньому дитячому віці у вигляді атопічного дерматиту, в молодшому шкільному та дошкільному проявляється у вигляді алергічного риніту, і в майбутньому від 15 до 40% пацієнтів з алергічним ринітом мають ще й бронхіальну астму. При цьому ми прекрасно розуміємо, що практично всі пацієнти з бронхіальною астмою мають алергічний риніт. Дякую, Іванна Васильівна, досить суттєво, особливо з точки зору оцієї концепції, то що це є хронічне алергічне захворювання, просто має різні типи перебігу, і воно фактично поділяється там на інтермітуючий, персистуючий, хоча патофізіологічна суть одна і та ж.
Давайте коротко зупинимося на принципах діагностики, оскільки ви щойно сказали, що існує велика, скажімо, проблема з адекватною діагностикою, особливо персистуючого риніту, то давайте все-таки нагадаємо, як правильно діагностувати. Дійсно, діагностика алергічного риніту ґрунтується на клінічних проявах, тобто це клінічний діагноз. Тому найосновнішим є збір, по-перше, з'ясування скарг пацієнта, але тут є певні особливості, бо ми прекрасно розуміємо, що алергічний риніт проявляється нежиттям, а нежить – це досить такий неспецифічний стан і характерний більше, ніж для 20 захворювань. Є, звичайно, деякі особливості нежиттю при алергічному риніті, тому що для алергічного риніту характерний рясний прозорий слиз, який не змінюється практично з часом. Для алергічного риніту характерні чхання і свербішно і очей. Це може нам допомагати в діагностиці, але в будь-якому випадку на перше місце завжди виходить ретельний збір анамнезу, причому не лише на першому візиті, а і на наступних візитах з особливим акцентом пацієнту або батькам пацієнта, на що треба звернути увагу. Обов'язково слід з'ясовувати, з чого почалося, чи не було пов'язано з переїздом, з зміною місця проживання, з ремонтом в квартирі, з придбанням домашніх тварин. Коли пацієнт відчуває погіршення симптомів, ми знаємо, що є певні особливості. Наприклад, пацієнти з цілорічним алергічним ринітом, які зазвичай викликають побутові алергени, відчувають погіршення симптомів в холодну пору року, а також в дощову погоду. Чому? Це пов'язано з тим, що в холодну пору року ми закриваємо вікна, включаємо опалення. Опалення призводить до пересушування. Вибачте, заговорилася. До того, що збільшується сухість повітря, а це призводить до більшої циркуляції алергенів домашнього пилу, тому що коли це відкриті вікна, вологе, прохолодне повітря, то вони осідають на поверхні, і не така велика кількість їх в повітрі. Відповідно, оцей зимовий період є ключовим для загострення цілорічного риніту. А зрозуміло, що коли це сезонний алергічний риніт, то він прив'язаний до певного сезону, коли відбувається пилкування причинозначимих рослин. Тому оцей детальний збір анамнезу має ключове значення в діагностиці алергічного риніту. Ну і, звичайно, огляд пацієнта. Є специфічні зміни слизової оболонки порожнини носа. Це зазвичай виражено набрякла, блідо-синюшна, така мармурова слизова оболонка, вигляд якої також допомагає нам встановити діагноз. В будь-якому випадку дуже важливо розуміти, що для встановлення діагнозу нам достатньо клініки і зібраного анамнезу. Але, звичайно, що ми і застосовуємо і лабораторні методи. Яка мета лабораторної діагностики? Перш за все, лабораторні методи дозволяють нам встановити причинозначимий алерген, а це потрібно, по-перше, для елімінаційних заходів, бо якщо ми не знаємо, на що ми маємо вплинути, нам дуже складно елімінувати алерген з життя пацієнта. А по-друге, це є вирішальними, ключовими, особливо важливо скеровувати пацієнта, якщо ми плануємо проведення єдиної, так скажемо, патогенетичного методу лікування алергічного риніту, тобто плануємо в майбутньому алерген-специфічну імунотерапію. Золотим стандартом діагностики алергічного риніту є, звичайно, шкірні так звані прік-тести. Тому що саме реакція, розвиток реакції на провокацію говорить нам про наявність алергії. Це гарний метод, він і найбільш надійний, так скажемо, і відносно недорогий, але в ньому є недоліки, тому що, напевно, таким, ну як відносні недоліки, прік-тести проводять лише алергологи, а це дійсно вузькі спеціалісти, які, ну, до яких складно мати доступ, якщо пацієнт проживає десь поза обласними центрами. По великому рахунку, навіть в обласних центрах не так багато таких спеціалістів. Другою особливістю
особливістю даного методу є те, що пацієнт потребує підготовки для того, щоб провести прік-тести. Потрібно, щоб була ремісія по алергічному захворюванню. І дуже важливо, щоб 7-10 днів перед обстеженням пацієнт повністю виключив системні препарати для лікування алергії, такі як антигістамінні препарати або антилейкотрієнові препарати, тому що на їх фоні маскується шкірна реакція на провокацію, на введення алергена. Другим методом, який умовно можна вважати співставимим з прік-тестами, є визначення специфічних імуноглобулінів І. Це метод дуже доступний, його недоліком, напевно, є вартість цього метода. Ми маємо розуміти, що його неможливо розглядати без відриву від клініки, тому що, на відміну від прік-тестів, він нам показує збільшений рівень імуноглобуліну, але це не завжди означає алергію. Все ж таки алергія – це саме клінічні прояви. А само по собі збільшення імуноглобулінів І специфічних може спостерігатися у здорових осіб. Умовно, ми можемо розцінювати це як сенсибілізацію, але ще не алергію. Тому без відриву від клініки ми ніколи не розглядаємо саме оцей аналіз. Також ми іноді призначаємо визначення загального імуноглобуліну І. Загальний імуноглобулін І є досить неспецифічним тестом, тому він не підходить нам для такої, знаєте, точної діагностики. Але іноді в комплексі з іншими обстеженнями ми можемо його розглядати як скринінговий, тому що його великим плюсом є його низька вартість. Ну, також можна проводити інтраназальні провокаційні проби. На жаль, в нашій країні це не розповсюджений метод. І їх застосування зазвичай це такі непоширені складні ситуації, коли в нас є підозра на локальну алергію, на так зване захворювання, алергічне захворювання центральних компартментів. Також таким само скринінговим, не дуже специфічним методом є визначення рівня еозінофільно-катеонного білка. Ну, але по великому рахунку в комплексі з клінікою ми можемо використовувати всі доступні методи діагностики. Дякую, Іванна Васильівна, досить детально. Але сьогодні у нас мова все-таки більше про дітей. І, скажімо, з урахуванням того, що ви розказували, що от у дітей оце захворювання хронічне, воно триває, так, і досить складно ідентифікувати от хвору дитину, оскільки вона сама не знає, якою вона має бути здоровою. Ну, так само, як і батьки, напевно. То коли все-таки слід запідозрити алергічний риніт у дитини? Так, це дійсно цікаве запитання, тому що ми прекрасно розуміємо, що діагноз алергічного захворювання найчастіше встановлюється не на першому візиті. Досить часто лікарю потрібно поспостерігати дитину для того, щоб остаточно переконатися в правильному діагнозі. Обов'язково потрібно враховувати сімейний анамнез. Тому що алергія – це захворювання з вираженою спадковою схильністю. Вважається, що при захворюваності, якщо у дитини хворіє на алергію або хворів в минулому на алергію один з батьків, то ризик розвитку алергічного риніту у дитини складає біля 40%. Якщо обидва з батьків хворіють, то більше 80%. Тобто у батьків з алергією практично гарантовано народження і дитини з проявами алергії. Ну і є статистика, що якщо у дитини обтяжений анамнез сімейний по алергії, то ризик захворіти в 5-6 разів вищий, ніж у осіб, у яких в родині не спостерігався алергічний риніт. Далі ми переходимо безумовно до діагностики на основі скарг. Це утруднене дихання, причому утруднене дихання дуже часто розвивається з самого раннього віку. Класично ми вважали, що після 3 років ставиться діагноз алергії, що до 3 років практично не бувають алергічного риніту, але за останні 15-20 років, особливо на Заході, це переглянуто. Ми знаємо, що алергічний риніт може маніфестувати і у віці молодше 2 років, хоча це не є, в принципі, так типовим процесом. Не забуваємо, що коли ми говоримо про маленьких дітей, вони відносяться до так званих
облігатних назал-брізерів, тобто вони обов'язково мають дихати носом, а порушення носового дихання у маленьких дітей може призводити до порушення харчування, тому що діти особливі тим, що вони можуть смоктати лише у випадку нормального носового дихання, тому це може порушувати прикладання дитини, може стимулювати відмову від грудей, може це призводити до виникнення колік. Хоча, ще раз повторюю, що зазвичай ми говоримо про дітей старше 2 років і алергічний риніт. В старшому віці один з найчастіших проявів алергії, якщо ми знов говоримо про закладеність носа, але просто далеко не всі батьки звертають увагу саме на правильне носове дихання дитини. Алергічний риніт і порушене носове дихання дуже сильно впливає на здатність навчатись, на характер, на настрій дитині, на можливість зосереджуватися і на пам'ять. Такі діти з закладеністю носа на фоні алергічного риніту страждають на неуважність. В них часто буває головний біль. Вони через порушений нічний сон, для них характерна сонливість. Тому такі діти мають проблеми з навчанням. Ну і, звичайно, сама по собі алергія змінює імунну відповідь організму на інфекції. Для дітей з алергіями характерний рецидивуючий характер перебігу респіраторних захворювань, тобто рекурентні захворювання, ну те, що раніше називалося часто та тривало хворіючі діти. І плюс до того ж ми прекрасно розуміємо, що дихання ротом – це дуже нефізіологічно. Як любить казати Сергій Борисович Бешапичний, що дихати ротом – це те саме, що їсти носом, наскільки це неприродній процес. І відповідно через дихання, через ротовий тип дихання в нижні дихальні шляхи поступає непідготовлене повітря, воно відносно брудне, не зволожене, не очищене, не зігріте, а все це призводить до збільшення захворювань саме так нижніх дихальних шляхів у дітей з алергією. І звичайно, що все це виливається в пропуски школи і знову ж таки впливає на успішність такої дитини. Було проаналізовано, що серед учнів з низькою успішністю більше ніж у половини є проблеми з носовим диханням, і переважно ці проблеми, звичайно, пов'язані з алергічним ринітом. Це зовсім не означає, що дитина має якісь погані здібності генетичні, як особа. Перш за все, це пов'язано саме з проблемним носовим диханням. І, звісно, що правильне лікування такої дитини може змінити її успішність і змінити її проблеми з увагою. Тому обов'язково батькам треба звертати увагу саме на дефекти дихання у дітей. Поширеним явищем при алергічному риніті є постназальне затікання, яке обумовлює кашель. Чому кашель переважно в нічний і ранній ранковий час, і це дуже часто призводить до гіпердіагностики, наприклад, кашльової форми бронхіальної астми. Або таким пацієнтам маленьким ставлять постійно хронічні бронхіти. Це дуже часто обертається частим призначенням антибактеріальних препаратів, а це ми знаємо, що доведено погіршує перебіг алергічного риніту в майбутньому. Плюс частим ускладненням алергічного риніту є розвиток хронічних захворювань порожнини носа, і особливо у дітей це можуть бути і певні хронічні риносинусити, і неалергічні риніти, тому що розвивається гіперреактивність слизової оболонки порожнини носа. Тому дуже часто ми знаходимося ще й в ситуації змішаного риніту у таких пацієнтів. Дуже дякую, Івана Васильівна. Таким чином ми повинні аналізувати ось такі маленькі маркери. І чим більше їх буде анамнестично, скажімо так, визначено, тим більша вірогідність клінічного діагнозу алергічний риніт. Дякую вам. Сьогоднішня наша така основна тема нашої розмови – це все-таки алергічний риніт як проблема, що не дає дитині нормально розвиватися. Що мається на увазі, Іван Васильович? Ну, перш за все, звичайно, ми вже проговорили про важливість нормального носового дихання. Справа в тому, що ніс – це не просто
трубка, по якій йде повітря в нижні дихальні шляхи. Нормальне функціонування носового дихання забезпечує величезну кількість функцій в нашому організмі, починаючи від правильної екскурсії легень, а відповідно і рівня кисню у крові, і закінчуючи рухом ліквору, який забезпечується якраз оцим важливим моментом перепаду тиску під час носового дихання. Не забуваємо про те, що в носову порожнину повітря потрапляє через дуже вузенькі, ну відносно дуже вузенькі ніздрі, а виходить через широкі хоани. Плюс для ходу повітря в носовій порожнині є важливі перешкоди у вигляді носових раковин. Все це створює оцей необхідний перепад тиску для того, щоб забезпечувати дуже важливі функції і респіраторної, і нервової, і серцево-судинної системи. І відповідно, якщо у дитини є порушене носове дихання, це обов'язково відображається і на фізичному, і на психоемоційному розвитку. Дихання ротом погано впливає на функції багатьох органів і систем. Якщо ми говоримо про такі найбільш видимі клінічно для лікаря і для самих батьків наслідки, то у дитини змінюється голос, розвивається гугнявість, мова стає такою знебарвленою, нецікавою. Це те, що ми називаємо закрита ринолалія або гіпоназальна мова. Це важливо, бо це призводить до певних дефектів мовлення, особливо враховуючи, що у таких дітей дуже часто розвивається кондуктивна приглуховатість в результаті секреторного отиту, то взагалі от це група дітей, в яких є такі суттєві і тривалі проблеми мовлення, які потребують логопедичного втручання, логопедичного навчання, так? А їх можна було б уникнути, якщо б ми вчасно діагностували і правильно лікували алергічний риніт. Дитині стає важче жувати та ковтати їжу, погіршується нюх, пропадає апетит. Чому стає важче жувати? Тому що дитина вимушена дихати ротом під час жування. Відповідно, вона намагається швидше прожувати і швидше ковтнути, а найчастіше практично не жувати, а одразу ковтати. Через погіршений нюх, а відповідно і смак, у дитини змінюються харчові звички. Пропадає апетит, а особливо зростає апетит до якоїсь такої, знаєте, простої шкідливої їжі. Чому? Тому що вона має зазвичай виражений смак, а це важливо, тому що у дитини нема нормального нюху. І відповідно дає хоч якісь такі приємні відчуття. І плюс до того ж така шкідлива їжа, вона дуже часто є такою м'якої консистенції, що не вимагає дуже багато жування. І оцей ця зміна харчування, звичайно, що також призводить до негативних наслідків у такої дитини. У дітей з алергічним ринітом і порушеним носовим диханням на фоні алергічного риніту спостерігається розповсюджений карієс. Чому? Ми знаємо, що наші зуби захищає слина. Слина містить величезну кількість факторів захисту емалі. У дитини, яка дихає ротом, пересихає слина, а відповідно зуби лишаються беззахисні, і особливо молочні зуби дуже швидко вражаються карієсом. До того ж, пересушена слизова оболонка через постійне дихання ротом призводить до вираженої спраги у таких дітей. Ну а ми знаємо, що українські діти не дуже навчені пити просто воду, і найчастіше дитина постійно намагається пити компот, сочок, узвар, щось з цукром, і все це погіршує проблему, то зуби, відповідно, просто летять у таких дітей. Характерним є також порушення прикусу. І це важливо. Чому так відбувається? Ну, по-перше, тому що дитина не може нормально і повноцінно довго жувати через те, що вона хоче дихати під час жування. А ми знаємо, що дуже важливим для формування прикусу є постійне навантаження на зуби, причому значне навантаження. Не пюрешечки, а таке, щоб щось можна було дуже довго пожувати, і оце навантаження призводить до правильного росту щелепи. Коли дитина не дихає носом, а відповідно дихає ротом, особливо в нічний час, язик не займає свого фізіологічного положення. У язика є чітко визначене місце в ротової порожнини. Він має бути притиснутим до піднебіння. Якщо дитина вимушена дихати ротом, язик не може бути притиснутим до піднебіння, тоді нема потоку повітря. Відповідно, язик
тікає з піднебіння на всю ніч і не відбувається правильного розширення щелепи. Відповідно, щелепа звужується, формується високе готичне піднебіння, недорозвивається нижня щелепа, і все це призводить взагалі до деформації скелету обличчя, що ми, в принципі, досить часто спостерігаємо якраз в сучасному світі в зв'язку із певними особливостями харчування і з розповсюдженням алергічного рініту. Так? Ми практично, знаєте, навіть такі жарти є, коли знаходять череп людини, яка там жила 100 тисяч років тому назад, і там завжди ідеальні зуби. А в нас зараз практично неможливо знайти людину з ідеальними зубами і з ідеальним прикусом без ортодонтичних втручань. Правильно? Тому що раніше гарно жували і не мали проблем з носовим диханням, бо не мали алергічного риніту колись там 100 тисяч років тому. Ну і звичайно, що алергічний риніт дуже часто поєднюється з гіпертрофією глоткового мигдалика, тому що ми знаємо, що носоглотка так само вкрита респіраторним епітелієм, який також залучається до алергічного запалення, а відповідно поєднання цих проблем призводить до виражених ортодонтичних порушень у дітей, що страждають на алергічний риніт. Також порушується кисневий обмін, вентиляція легень, наступає кисневе голодання, втома, порушується робота серця, підвищується артеріальний тиск і загальний фізичний розвиток дитини особливо страждає. Тому що я сказала, що оцей перепад тиску дуже важливий для функціонування правих відділів серця. У дитини, яка не дихає носом, відбувається перевантаження правих відділів і в майбутньому, якщо ситуація досить тривала, то у дитини формується легеневе серце, гіпертензія легенева і з всіма наслідками, які є. Через хронічну гіпоксію, особливо під час сну, а ми розуміємо, що дитина і розвиток її нервової системи взагалі надзвичайно пов'язані, залежать від правильної оксигенації, порушується функція головного мозку, порушується сон, пам'ять, активність дитини, з'являються особливості характеру, такі як роздратованість, плаксивість, розсіяність, скарги на шум в ушах, тяжкість в голові і головний біль. Страждає якість життя і когнітивні функції. Алергічний риніт асоціюється з низкою когнітивних та психіатричних проблем у дітей і підлітків. Зокрема, з алергічним ринітом пов'язують синдром дефіциту уваги та гіперактивності. І ми не можемо не помітити те, що ці два стани в дитячому віці в західному світі ростуть, так скажемо, нога в ногу. Можливо, що їх зв'язок не такий очевидний, як нам здається, через носове дихання, але цей зв'язок однозначно є. І особливо це гарно демонструється під час сезону цвітіння. Під час сезону цвітіння у дітей з алергічним ринітом погіршується навчання, зростає рівень депресій і навіть є кореляція з кількістю самогубств під час сезонів цвітіння. Тому цей зв'язок взагалі дуже багато обговорюється, саме вплив алергічного риніту на психоемоційний розвиток і когнітивні функції. Діти з недіагностованим або неадекватно лікованим алергічним ринітом демонструють погану концентрацію уваги. Це впливає на спортивні результати і формує низьку самооцінку, а в тому числі може стати, так скажемо, такі діти через свою через специфіку свого характеру частіше стають жертвами булінгу. Втома і загальне нездужання є поширеними, хоча зрозуміло, що діти не можуть ідентифікувати свій стан саме як от втома. Ну і звичайно, що наслідком алергічного риніту, нелікованого і неконтрольованого, стає бронхіальна астма, як третя сходинка цього атопічного маршу. При комбінації алергічного риніту і бронхіальної астми потрібно розуміти, що якщо ми не контролюємо алергічний риніт, ми не будемо контролювати і астму. Якщо дитина не отримує правильного лікування алергічного риніту, то відповідно перебіг її астми погіршується, спостерігаються постійні загострення і все це виливається в те, що збільшується доза протиастматичних препаратів, також збільшується кількість препаратів, які приймає дитина. Дуже дякую. Вражає взагалі отакий широкий спектр цих проблем. І дуже дякую, що ви загострили увагу саме на таких проявах.
Але, Іванна Васильівна, ну це загально відомо, що діти з алергічним ринітом мають схильність до респіраторних інфекцій, і ви вже про це сьогодні згадували. Вони дуже часто страждають на найрізноманітніші види ось цих респіраторних інфекцій. Все-таки, що лежить в основі цієї особливості? Це дуже багато такий компонентний вплив, але взагалі в патогенетичною основою такої схильності до респіраторних інфекцій стає те, що у пріалергічному процесі в організмі в слизовій оболонці розвивається так зване мінімально персистуюче запалення. Тобто навіть коли у пацієнта нема клінічно виражених симптомів, в слизовій оболонці, якщо є контакт з алергеном, постійно відбувається мінімально персистуючий запальний процес, на тлі якого якраз і розвиваються рецидивуючі респіраторні інфекції. Також хронічний запальний процес в носовій порожнині сприяє гіпертрофії лімфоїдної тканини, а це підсилює оці скарги пацієнта на закладеність носа і стає основою для того, щоб пацієнт набував такого рекурентного перебігу респіраторних інфекцій. Плюс до того ж, при алергічному риніті розвивається секреторний отит. Це специфічний стан, коли пацієнт, причому він дуже часто не діагностується, тому що нема болю у вусі, а оце закладеність вуха дитина, особливо молодшого віку, не може ідентифікувати. І відповідно у дитини розвивається кондуктивна приглуховатість, а це ще й до того ж доводить, що ще й через приглуховатість дитина починає відставати в навчанні і має певні проблеми з вимовою, з формуванням мови, бо ми розуміємо, наскільки слух критично впливає саме на мову. Окремо увагу приділяємо комбінації алергічного риніту з аденоїдними вегетаціями, тому що вони взаємообтяжують і потенціюють одне одного. І зазвичай при цьому поєднанні нам дуже важливо пролікувати гарно алергічний риніт і подивитися, наскільки це вплине на умовний розмір глоткового мигдалика, тому що дуже часто якраз у дітей з алергічним ринітом ми отримуємо гарний ефект на розмір і обструкцію дихальних шляхів аденоїдами при правильно підібраному лікуванні. Якщо ж цей ефект недостатній, то, на жаль, доводиться частіше у таких дітей оперувати, робити аденотомію, але обов'язково акцентувати увагу батькам, що це не вирішує проблему, що дитина повинна лікуватись і надалі для того, щоб могти дихати носом, тому що тут буде два компоненти закладеності носа за рахунок набріку слизової оболонки порожнини носа і за рахунок аденоїдних вегетацій. Іванна Васильівна, дуже вам дякую. Ось ця, напевно, концепція хронічного алергічного запалення, вона стосується всіх пацієнтів, у яких діагностований і цілорічний, і сезонний, і персистуючий, і інтермітуючий риніт. Тобто контакт з алергеном в будь-якому випадку є, навіть якщо рослини, скажімо, не пилкують. Ну, але все ж таки, наука постійно розвивається, проводяться різноманітні дослідження, особливо зараз, от епоха доказової медицини, все ґрунтується на таких багатоцентрових. Чи є якісь дані, нові дані стосовно алергічного риніту і його впливу на здоров'я дітей от з позиції вже так званої доказової медицини? Так, звичайно, таких досліджень дуже-дуже багато. Є цікаве дослідження, яке було проведено в Пекіні в 2020 році, яке, метою якого було виявити вплив на сон, на якість сну саме алергічного риніту. На групи ділились пацієнти в залежності від наявності алергічного риніту і синдрому обструктивного апноє сну по іншій причині або в комбінації. І було з'ясовано, що алергічний риніт сам по собі є важливим фактором, який порушує сон. Зменшується відсоток і швидкого сну, і зменшується тривалість загального, зменшується час загальної тривалості сну. Навіть у дітей, в яких нема супутніх проблем у вигляді, наприклад, аденоїдних вегетацій. Тобто однозначно сам по собі алергічний риніт порушує сон дитини.
Також дуже цікаві дослідження про зв'язок алергії і ожиріння. Ми знаємо, що дуже багато цих досліджень було по бронхіальній астмі. І бронхіальна астма з ожирінням, вона винесена в окрему форму, так і називається, мені здається, бронхіальна астма ожиріння. Але є і виражений зв'язок з алергічним ринітом. Справа в тому, що у пацієнтів, у дітей з ожирінням набагато більший ризик отримати алергічні захворювання. Хоча ми знаємо тепер, що це працює в обидва боки, тому що у пацієнтів з алергічним ринітом часто в майбутньому розвивається ожиріння. В чому тут патогенез? Жирова тканина секретує лептин і адипокін, і їх концентрація в крові призводить до того, що корелює з оцінкою назальних симптомів у пацієнтів з алергічним ринітом. Було продемонстровано, що лептин може не тільки індукувати вивільнення TH2 залежних запальних цитокінів, тих, про які ми казали, інтерлікін 4, 5 та 13, а також стимулювати міграцію озінофілів у хворих на алергічний риніт дітей з ожирінням. І відповідно ожиріння є фактором розвитку алергічного риніту у пацієнтів дитячого віку через аномальний рівень лептину. І так само це працює назад. Навіть є цікаві дослідження, які говорять про те, що у пацієнтів з секреторним отитом, а він переважно розвивається на фоні алергічного риніту, через вплив на хорду тимпані, яка знаходиться якраз в барабанній порожнині, відбувається зміна смакових відчуттів, і це призводить до зміни харчової поведінки і ожиріння ще й таким чином. Тому це однозначно такі замінні стани, замінно впливаючі стани. Дякую, Іванна Васильівна. Бачите, от все-таки дуже дякую, що ви от цю проблему підняли з такої трошки іншої сторони, досить несподівано для нас. І от, власне, проблема алергічного риніту, навіть не скільки не діагностованого, а навіть неадекватно лікованого, взагалі вражає своїми негативними наслідками. Ну то давайте коротко нагадаємо нашим колегам, як же все-таки правильно лікувати алергічний риніт. Ну, золотим стандартом лікування алергічного риніту, звичайно, є ступенева терапія. Ступенева терапія, її першим принципом є призначення стартової терапії в залежності від тяжкості захворювання. Тому обов'язково в діагноз алергічного риніту виноситься тяжкість перебігу. Вона встановлюється в залежності від впливу на якість життя. Якщо нема впливу на сон, на активність, на працездатність, на здатність до навчання, то ми вважаємо цей алергічний риніт легкого перебігу. Якщо ж вплив хоча б на один з перерахованих факторів є, такі алергічний риніт розцінюється як середньотяжкий або тяжкий перебіг. В чому відмінність в плані призначення терапії? При легкому перебізі основним принципом терапії є призначення монотерапії. При легкому перебізі ми можемо призначити один з препаратів в якості монотерапії. Це можуть бути інтраназальні кортикостероїди або антигістамінні препарати. Пероральні або інтраназальні. Іноді по дуже-дуже серйозних показах, зазвичай це стосується бронхіальної астми, ми можемо призначати монотерапію антилейкотрієновими препаратами, але це дійсно дуже-дуже обмежено, бо ми знаємо, що особливо в дитячому віці в антилейкотрієнових препаратів є певні побічні дії в плані деякі психіатричні побічні ефекти, відповідно, мають бути лише строгі покази. А взагалі ми говоримо саме про інтраназальні кортикостероїди, антигістамінні препарати. Це лише при легкому перебізі. Бо середньотяжкий перебіг або тяжкий перебіг вимагає від нас призначення саме інтраназальних кортикостероїдів у вигляді монотерапії або у комбінації з антигістамінними препаратами. І після призначення ми забезпечуємо контроль ефективності. Дуже важливо пам'ятати, що коли ми знаходимося в ситуації коморбідності, тобто у дитини, окрім алергічного риніту, спостерігається секреторний отит, гіпертрофія глоткового мигдалика або алергічний назофарінгіт, бронхіальна астма, ми ніколи не можемо говорити про легкий перебіг.
Це завжди про середньотяжкий або тяжкий перебіг, бо це вже наявність коморбідності. Тому такі діти потребують, звичайно, що терапії не в якості монотерапії. Дуже важливо усвідомлювати, що потреба в препаратах швидкої допомоги, а до них відносяться інтраназальні деконгестанти, в принципі, і системні деконгестанти, тут неважливо, бо просто вони не є дуже розповсюдженими поки що в нас, і системні глюкокортикостероїди, от регулярне вживання таких препаратів швидкої допомоги вказує на відсутність контролю над захворюванням. І про це обов'язково слід питати пацієнта або батьків пацієнта, тому що, на жаль, часто получається так, що батьки вважають, що вони контролюють перебіг щоденним застосуванням деконгестантів і не розуміють, що це якраз і говорить про те, що ми абсолютно неповноцінно лікуємо алергічний риніт, якщо є потреба у використанні деконгестантів. Деконгестанти не мають використовуватись регулярно при алергічному риніті. Коли ми стикаємося з ситуацією відсутності контролю або недостатнього ефекту, ступенева терапія передбачає так званий степ-ап, тобто крок догори. Тобто ми підсилюємо призначене лікування додатковим лікуванням. Дуже важливо, перед тим, як зробити степ-ап, ми маємо переконатися в деяких ключових позиціях, причому кожен раз ми це робимо, на кожному практично візиті. Ми ще раз переконуємося в правильності діагнозу. Дуже важливо переконатися в достатньому комплаєнсі, тому що, на жаль, є проблема. Алергічний риніт потребує тривалого лікування, дуже часто постійного лікування. Не всі пацієнти, а особливо не всі батьки готові на це. Тому досить часто з'ясовується ситуація, що після покращення стану батьки відміняють лікування. Це зазвичай взагалі в сучасному світі саме порушення комплаєнсу вважається основною проблемою в лікуванні алергічного риніту. Звичайно, ми маємо виключити вплив супутніх захворювань, які можуть якраз обумовлювати нам неефективність лікування. Ну і звичайно, що якщо є супутні захворювання, особливо у вигляді значимої гіпертрофії глоткового медалика або порушення анатомічних структур порожнини носа, то ми маємо при неефективності лікування розглянути ще й необхідність хірургічного лікування. Дуже дякую, Іванна Васильівна. За вашими даними, для лікування пацієнтів, незалежно від ступеня тяжкості, застосовуються інтраназальні глюкокортикостероїдні препарати. Який оптимальний вибір таких препаратів для дітей, адже існують різні препарати стероїдів, це раз. І друге, я би сказав, що існує певна настороженість стосовно використання стероїдів у дітей зі сторони батьків. Ой, ви знаєте, Василь Іванович, насправді, коли ми говоримо про дітей, то по великому рахунку альтернативи нема і вибору нема. Тому що якщо у дорослих ми ще можемо розмірковувати про різні речовини, які входять в препарати інтраназальних кортикостероїдів, то у дітей ми обмежені, тому що ми не маємо права обирати молекули з високою системною біодоступністю, тому що дитячий вік – це все ж таки критичний вік, коли ми маємо захистити нашого пацієнта від системної дії препарату. Тому ми однозначно і безальтернативно в дитячому віці можемо обирати лише єдину молекулу – мометазонофуроат. Це молекула, яку винайшли вже відносно давно, оригінальний препарат Назанекс. Думаю, всі ми його дуже добре знаємо. Чому саме мометазон? Тому що він серед всіх наявних молекул місцевих глюкокортикостероїдів має найменшу системну біодоступність, менше ніж 0,1%. Тому це в дитячій практиці безальтернативне призначення. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про низьку біодоступність, він ще й має найбільший терапевтичний індекс. Тобто найбільшу різницю між максимально безпечною дозою і мінімально ефективною дозою. Це важлива характеристика, вона важлива і в дорослих, бо ми говоримо про тривале застосування, але для дітей це принципово важливо, тому що системна дія гормонів для них критично, так скажемо, небезпечна. Дякую, Іванна Васильівна.
Ми вже сьогодні не раз говорили про сучасний розвиток медицини, саме доказова медицина. І відомо, що всі дослідження безпечності і ефективності будь-якої молекули проводяться з використанням оригінальних препаратів. Ну, якщо говорити про мометазон, то мова йде про Назонекс. І, будь ласка, за рахунок чого досягається висока ефективність? Ми розуміємо, що він безпечний з одного боку, а з іншого боку, за рахунок чого він має високу ефективність при місцевому використанні? Так, це дуже, знаєте, такий отоларингологічне запитання. Чому? Тому що ми можемо говорити про ефективність мометазону дуже-дуже багато. Але для отоларинголога завжди зрозуміло, що справа не лише в мометазоні, а в тому, як нам змусити цей мометазон лишитись на слизовій оболонці. Все, що ми потрапляє в носову порожнину за допомогою мукоцелярного кліренса через 15-20 хвилин опиняється в носоглотці. А тут нам важливо, щоб мометазон лишився в зоні нашого інтересу. І тут, звичайно, ми говоримо про якість оригінального препарату, тому що саме на ньому отримані всі ці дослідження ефективності. Тому що окрім самої молекули високоякісної з низькою біодоступністю, є ще допоміжні речовини, які дозволяють правильно, ну і плюс сам доставковий пристрій, які дозволяють правильно розподілятися, мати швидкий кліренс і найголовніше опинятися дуже довго в зоні інтересу, тобто на слизовій оболонці. От на даному слайді представлені якраз гарні картинки за допомогою гамма-синтіграфії, тобто за допомогою мічених часточок, ми бачимо, що навіть через 6 годин після застосування препарату, це остання, третя картинка, через 6 годин ми бачимо, як наскільки висока концентрація препарату лишається на слизовій оболонці. Це вже, звичайно, так скажемо, дива сучасної фармакології, тому що це вже не лише про ефективність препарату, але і про величезну наукову складову, яка працювала над допоміжними речовинами і доставковими пристроями спрею Назонекс, яка дозволяє досягнути такої тривалості контакту. Ну і плюс, звичайно, розподіл препарату, що дуже важливо. 86% препарату розподіляється по носових ходах і 60% терапевтичної дозі концентруються в задніх відділах порожнини носа, хоча у інших спреїв, за даними літератури, лише 25%. І це є важливою перевагою саме оригінального препарату. Дуже дякую, Іванна Васильівна. Ну і вертаючись знову ж таки до доказової медицини, її еталоном є плацебо-контрольовані дослідження. Чи проводились такі дослідження щодо клінічної ефективності мометазона фуруата у пацієнтів з алергічним ринітом? Ой, звичайно, таких досліджень. Взагалі, коли ми говоримо про використання топічних кортикостероїдів, практично всі ці дослідження були якраз отримані на препараті Назонекс, тому що це був оригінальний препарат і дуже довго не було взагалі жодної альтернативи. Тому доведений абсолютно точно його вплив на контроль алергічного риніту, на перебіг алергічного риніту, достовірно перевищує плацебо в усуненні закладеності носа, а закладеність носа, як ми сьогодні бачите, ми сьогодні взагалі дуже багато говорили саме про закладеність носа, тому що це той якраз прояв алергічного риніту, який запускає каскад порушень, що заважає нормальному розвитку дитини. Ну, але звичайно, що і на інші симптоми Назонекс впливає. І оцінка ринореї, і втрати нюху демонстрували статистично вищу ефективність в порівнянні з плацебо в усіх часових точках і через одну, і через 16 тижнів. Ну, і через більше і більше. Дійсно, є певні побічні ефекти. Системних побічних ефектів при застосуванні мометазону фурату не було зафіксовано, хоча в інструкції ми бачимо у дітей вимогу перевіряти, якщо ми говоримо про тривале використання, ну, тривале використання – це зазвичай більше року. Якщо ми говоримо про тривале використання, ми маємо слідкувати за ростом дитини. Хоча насправді цей, так скажемо, теоретичний вплив, він можливий, але на практиці –
він не зафіксований. Ну, але в інструкції така позначка є. Можливі побічні ефекти. От вони реєструються. Це місцеве подразнення, і дуже часто пацієнти на чхання, на введення препарату відчувають чхання, ринорею якусь, хоча, до речі, є дослідження, які показують, що при цьому не змінюється концентрація препарату, він все рівно лишається на слизовій оболонці. Носові кровотечі є відносно поширеним, відносно, не дуже поширеним побічним ефектом, але ми обов'язково маємо пам'ятати про те, що всі побічні ефекти пов'язані виключно з неправильним застосуванням інтраназальних глюкокортикостероїдів. Про перфорації носових перегородок є повідомлення, але, чесно кажучи, настільки рідкісні і не завжди зрозуміла участь взагалі інтраназальних кортикостероїдів в формуванні цієї перфорації. Цілком можливо, що це скоріше є проявом захворювання, на основі якого був призначений мометазон, фуруат, наприклад, якщо ми говоримо про деякі форми хронічного риносиноситу. Що важливо? Правильно навчити пацієнта використовувати інтраназальні глюкокортикостероїди. Головним правилом для профілактики кровотечі подразнень потрібно скеровувати препарат на латеральну стінку носа, тому що ми розуміємо, що кровотечі виникають тоді, коли інтраназальний кортикостероїд, хоча насправді дослідження з плацебо з використанням доставкового пристрою ідентичного показують, що насправді кровотечі викликаються травматизацією безпосередньо насадкою препарата, а не впливом гормону. Тому що важливо? Головним правилом є використання протилежної руки, тобто в ліву половинку носа ми вводимо препарат, доставковий пристрій правою рукою, в праву половинку, відповідно, лівою рукою. Відбувається такий перехрест, що дозволяє скеровувати, спрямовувати носик доставкового пристрою на латеральну стінку. Ну і якщо це більш дорослі пацієнти або батьки, повідомляємо їх про те, що їх мета – умовно скеровувати носик препарату і сам препарат на латеральний кут ока. Ну, так, умовно. Ще допомагає деяким пацієнтам трошечки відтягнути шкіру середньої частини обличчя для того, щоб розширити ніздрю. Зазвичай при правильному використанні не реєструється жодних місцевих побічних явищ. Дуже дякую, Івана Васильовна. Ви знаєте, сьогодні наша така нестандартна зустріч з нестандартною темою викликала шквал запитань, у нас їх більше 20, так що давайте будемо приступати до відповідей на ці запитання. Я зараз тут попробую трошки їх об'єднувати, щоб ми встигли. І от таке запитання стосовно діагностики. Де і в які лабораторії краще скеровувати, проводити тестування на алергію? Гарне запитання, таке реальне запитання, але ми розуміємо, що це далеко не ручні дослідження, це дослідження, які давно вже автоматизовані, тому найголовніше, що це була надійна лабораторія, яка сертифікована державою для проведення таких досліджень. Тому тут, розумієте, тут от саме людської помилки практично неможливо, тому що це автоматизовані дослідження вже достатньо давно. Ну, я думаю, що ми всі знаємо більш-менш надійні лабораторії, які проводять автоматизовані дослідження. Угу. Таке дуже, дуже актуальне питання, Івана Васильовича. Як часто рекомендувати батькам звертатися на повторний огляд при алергічному риніті? Потрібно їх інформувати про те, що недостатня ефективність лікування, тобто якщо вони відчувають, що є якесь погіршення, це привід для того, щоб звернутися до лікаря. Але якщо ми гарно контролюємо перебіг цілорічного алергічного риніту, то достатньо візиту один раз в 3-6 місяців зазвичай. Якщо ми говоримо про сезонний алергічний риніт, обов'язково слід так наголошувати батькам, щоб все ж таки вони встигли прийти десь за 2-3 тижні до початку сезону, ну, до предполагаємого, так скажемо, початку сезону цвітіння причинних алергенів, та для того, щоб ми встигли почати лікування до сезону. Це важливо для контролю саме сезонного алергічного риніту.
Дуже вам дякую, Іванна Васильівна. Я єдине, може, трошки іще добавлю зі свого боку, що одним із критеріїв адекватного лікування алергічного риніту є не тільки от, ну, симптоматика, так? А ще й там один такий цікавий критерій, і здорова або майже здорова слизова оболонка носової порожнини при огляді. І ось тут оцю здоровість слизової оболонки можна визначити лікар-отоларинголог. І, власне, ось оці зміни слизової оболонки, вони можуть бути уже, ну, при субклінічному перебігу, тобто ще немає таких виражених симптомів, але зміни слизової оболонки носової порожнини вже є. І ось тут дуже важливо залучати допомогу колег-отоларингологів, оскільки саме вони можуть оглянути носову порожнину і забезпечити от оцей критерій, про який я уже щойно сказав. Таке запитання: які засоби краще використовувати для промивання носа? Ну і тут, шановні колеги, десь я перед тим, як Іванна Васильівна відповість, я собі дозволю сказати, що задачею все-таки не є промивання носа, а використання сольових розчинів – це є іригаційна терапія. Це абсолютно не промивання носа. Правильно я кажу, Іванна Васильівна? Ну так, воно просто, я думаю, що всі прекрасно розуміють, що це не про механічне промивання, а саме про орошення так зване слизової оболонки. Дійсно, і напевно єдине, що хочеться сказати, що все ж таки, ну, сольові розчини ми використовуємо або ізотонічні, або іноді гіпертонічні, коли ми хочемо досягнути певного ще протинабрякового додаткового ефекту в якомусь там короткому проміжку часу. От чесно, рекомендації щодо застосування, в мене лише одна порада, вимога, навіть не знаю, як це сказати, порада використовувати все ж таки готові спеціально для цього предназначені розчини, тому що все ж таки, так скажемо, саморобні розчини – це не завжди ефективно і найголовніше – не завжди безпечно. Тому що по сольових розчинах є дослідження, що це іноді може стати навіть причиною амебіазного мінінгіту у дітей саме. Тому тут от саме з самодільними саморобними розчинами треба бути дуже обережним. Ну, ми прекрасно розуміємо, що все ж таки фізичні показники розчину дуже важливі. Гіпотонічний розчин буде лише підсилювати на набряк слизової оболонки. Гіпертонічний розчин, неправильно приготовлений, може обпікати, подразнювати слизову оболонку. Тому я вважаю, що сольовий розчин має бути готовим в спеціальному пристрої. Офіціональний, скажімо так. Офіціональний, так. Я тут попробую об'єднати кілька запитань. Значить, чи можливо поєднання кількох видів риніту, як відрізнити алергічний риніт від вазомоторного риніту? І стосовно акупунктури і рефлексотерапії? От я думаю, оці питання ми можемо об'єднати в одне. Так. Дійсно, дуже часто через поширеність і алергічного рініту, і неалергічних захворювань ми знаходимося в ситуації змішаного рініту. Дуже часто, коли ми говоримо про дітей, це ситуація, наприклад, поєднання алергічного рініту і гормонального рініту, алергічного рініту і, знову ж таки, вазомоторного рініту, або алергічного і медикаментозного. В такій ситуації, коли в нас є підозри на алергічний і неалергічний компонент запалення, зрозуміло, що тоді препаратами вибору якраз є інтраназальні кортикостероїди, тому що це базова терапія і для алергічного, і для неалергічного рініту. Щодо диференційної діагностики, то це дійсно така складна тема, складна. Не завжди ми можемо знати. Це якраз та ситуація, коли ми дуже часто звертаємося все ж таки за остаточним рішенням до лабораторних досліджень. Але
Але в принципі можемо проводити, пробувати проводити якусь там терапію ексювантібу з призначенням саме протиалергічного лікування і дивитися на ефект від лікування. В будь-якому випадку маємо розуміти, що багато форм неалергічного риніту, на жаль, потребують хірургії. І в той час, як алергічний риніт, можна гарно і тривало контролювати саме використанням протиалергічних препаратів. Інтраназальних кортикостероїдів, монотерапія або в комбінації з антигістамінними препаратами. А щодо акупунктури і рефлексотерапії, така, скажімо, неоднозначна тема, але я хочу сказати, що офіційна наука потрошечки розвертається і в бік таких технологій так само. Ми знаємо, що в МКХ-11 вже навіть зробили окремий розділ традиційної медицини. Це ми називаємо таку медицину нетрадиційною, але насправді вона та якраз і є традиційною, яка вийшла з якихось народних мудростей, народних підходів. Так ось, вже є розділ традиційної медицини, там зазвичай це стосується, ну, так скажемо, східної медицини, бо там повністю інша концепція уявлення про людський організм, і це враховано, я просто хочу сказати, що це вже враховується в концепції класифікації захворювань. Ну і зрозуміло, що є дійсно офіційні дослідження по використанню і акупунктури, і рефлексотерапії. Складно ці дослідження проводити, бо дуже складно зробити плацебо-контроль, так? Але і виключити оцей момент саме от, ефекту плацебо при використанні. Але дослідження проводяться. І в деякі вони є просто поки що накопичується цей пул досліджень. Є дослідження, які говорять про те, що є вплив, є дослідження, які говорять про що впливу нема. Єдине, що я хочу сказати, що напевно правильніше, якщо щоб такі призначення не виходили від лікаря. Якщо батьки запитують про можливість, то потрібно сказати, що так, як це переважно безпечні методи, то ви можете спробувати. Є дослідження, які іноді підтверджують їх вплив, але, напевно, поки що на етапі тому, який зараз є, бажано, щоб лікар самостійно не радив, не призначав такі методи лікування. Ну і тут, напевно, якщо говорити про ці рефлекторні методи впливу, то мені, ну, слабо, я собі уявляю, як це може вплинути от на реакцію антиген-антитіло на слизовій оболонці. Але я собі уявляю, що це може покращувати носове дихання за рахунок, ну, рефлекторного впливу на слизову оболонку. Тобто тут треба розділяти бажання вплинути на алергічний процес чи бажання вплинути на закладеність носа. Ось тут дуже важливо. Ну і, Іванна Васильівна, таке запитання стосовно використання таких немедикаментозних методів впливу, як, ось вони, зволожувачі, очищувачі повітря. Ну і сюди, напевно, стоїть питання, чи потреба є велика обмежувати контакти з домашніми тваринами? Ой, це, ну, по першій половині тут однозначно ми маємо розуміти, що якість повітря відіграє важливу роль в алергенному навантаженні. Якщо ми говоримо про саме приміщення, так, про цілорічний алергічний риніт і побутові алергени, то дійсно зволожене повітря забезпечує нам таку певну зниження алергенного навантаження, тому що алергени тоді менше циркулюють в повітрі. Тому важливо про зволоження пам'ятати, важливо пам'ятати про те, що кондиціонери пересушують повітря і забезпечують надмірну циркуляцію, тому з ними треба бути обережними або використовувати вже дуже сучасні прилади, які, ну, вже ці сучасні гіпоалергенні прилади якимось там своїми методами зменшують все ж таки алергенне навантаження. Щодо тварин.
Ну, як це складне питання, тому що ми розуміємо прекрасно, що для дитини позбутися домашнього улюбленця може бути великою проблемою. Тут дійсно, якщо стоїть ось так вопрос ребром, то тут дійсно варто все ж таки переконатися, що алергія саме на тварину. Для цього потрібно все ж таки провести прік-тести. Якщо контакт з твариною є епізодичним, бо дитину неможливо позбавити контакту з тваринами, вона все рівно буде відвідувати гості, своїх однокласників, яких може бути тварини, то потрібно розуміти, що допустимо, навіть при повній елімінації алергену, допустимий іноді контакт, але до цього контакту дитину потрібно підготувати. Наприклад, якщо є алергія до кішки, а кішку довелося віддати бабусі з дідусем, то можна, наприклад, дитині за пару днів до гостей у бабусі з дідусем дати терапію інтраназальними кортикостероїдами і таким чином підготувати слизову оболонку для того, щоб не було вираженої реакції. Ну і продовжити на декілька днів після контакту терапію. Ми прекрасно розуміємо, що алергічний риніт – це ще й про якість життя. І, ну, і якість життя – це в тому числі і можливість мати контакт з твариною любимою. Іванна Васильівна, назоцитограма, ще раз про неї. Назоцитограма, як на мене, так само, як і загальний імуноглобулін І, чи озінофільний каціонний білок, це не дуже специфічні методи, які можна використати в комплексі обстежень. Назоцитограма однозначно не дасть нам точної відповіді, що є алергічний риніт, навіть якщо там є велика кількість еозінофілів, і точно не скаже нам, що його нема, якщо там нормальна кількість еозінофілів. Тому лише в комплексному погляді на пацієнта. Дякую, Іванна Васильівна. І от такі два цікавих запитання теж об'єдную. Чи впливають на симптоми алергії стрес або гормональні зміни? Раз. І друге, чи є дані стосовно аутизму у дітей з алергією і по дитячим самогубствам під час цвітіння так само? Є дослідження, які говорять про збільшення кількості самогубств під час цвітіння, про те, що у дітей з алергічним ринітом частіше реєструються депресії, частіше реєструються деякі суїцидальні нахили. Плюс ще і є багато робот, які пов'язані безпосередньо з деякими препаратами, які можуть на це вплинути. А щодо безпосередньо впливу депресії, то мені таких робіт я не бачила такі роботи. Однозначно є роботи про те, що депресія сама по собі збільшує кількість хронічних риносинуситів. Тобто у людей з депресією є підвищений ризик мати захворювання носа. Я думаю, що алергічний риніт сюди також можна віднести, але мені дослідження такі не потрапляли на очі. А ось щодо зв'язку аутизму і алергії, так само в мене нема даних, але ми розуміємо, що ці два захворювання, їх пов'язують, обидва ці захворювання, пов'язують з мікробіотою кишковою. І відповідно оцей порушення кишкової мікробіоти, воно може призводити і до алергічного риніту, і до аутизму. Наскільки вони при цьому взаємовпливають один на одного, тут складно сказати. Будь-якому просто ми розуміємо, що зараз якраз щодо цього проводиться дуже багато досліджень, бо ми знаємо, що і аутизм, і тяжку алергію в експерименті вже почали лікувати так званою калотрансплантацією. Тому ми розуміємо, що десь там в патогенезі щось можливо є, але чітких даних про це нема. Іванна Васильівна, алергічний риніт в дитинстві може перерости у хронічний? Чи більше ризик розвитку медикаментозного риніту – це одне питання. До нього прив'язано, які антигістамінні ми можемо порадити дітям, і як правильно припинити використання деконгестантів. Такий пул запитань по фармакотерапії. Так.
Алергічний риніт в дитинстві може взагалі не пройти і лишитися з пацієнтом на все його життя. І зараз ми це спостерігаємо. Взагалі, якщо ми раніше класично вважали, що алергічний риніт – це проблема виключно дітей і молоді, то зараз ми бачимо, що ні, що він зберігає свою актуальність і в середньому віці, і навіть в старшому віці у пацієнтів. У дітей, у яких є проблема з порожниною носа, в майбутньому, напевно, все ж таки є певний підвищений ризик формування і хронічних риносинуситів так само. Питання щодо до того медикаментозної... Антигістамінних, так, і депонгестанту. Ну, спочатку про медикаментозний риніт. Розуміємо прекрасно, що у пацієнтів з алергічним ринітом є більший ризик отримати медикаментозний риніт, тому що в них є хронічна закладеність носа, яку, особливо вже коли дитина стає трошечки старшою і може сама трошечки сама лікуватись і навіть купити судинозвужуючі препарати в аптеці, є оця проблема розвитку в підлітковому віці медикаментозного риніту у великої кількості пацієнтів з алергічним ринітом. Як правильно його позбутися? Перш за все, контроль алергічного риніту. Не просто так діти використовують судинозвужуючі препарати. Ми маємо ефективно лікувати алергічний риніт, і на цьому фоні дитина може відмовитися від використання медикаментозного риніту. Антигістамінні препарати дозволені дітям з різного віку. Ми можемо обирати і дезлоратадин, і цетирізін. Дякую, Іванна Васильівна. Ну, напевно, зараз ми, останнє запитання я вам перед тим, як ми будемо підводити підсумки, як запобігти рецидивам після сезонного лікування? Ну, на жаль, ніяк, окрім як переїхати в зону, де нема цього причинно-значимої рослини. Але важливо підготуватися до наступного сезону. Оце важливо. Для того, щоб при правильній підготовці ми можемо пройти весь сезон практично без клінічних проявів. Але, звичайно, що це буде на терапії. Дуже дякую. Ну, Іванна Васильівна, ми з вами відповіли майже на всі запитання, їх тут іще підсипають наші глядачі, ну вони, в принципі, тут повторюються, так що я думаю, ми вже не будемо на них затримуватись. От давайте все-таки ми підведемо якісь певні висновки сьогоднішньої нашої розмови. Так, напевно, найбільш значимими висновками буде те, що лікарю потрібно пам'ятати, що при алергічному риніті існує персистуюче запалення, а тому терапія алергічного риніту має бути постійною і тривалою. Епізодичне лікування зазвичай призводить до прогресування захворювання. Ну і відповідно на фоні такого неконтрольованого перебігу у дітей дуже часто спостерігаються рецидивуючі респіраторні інфекції. Назанекс – це оригінальний препарат меметазону фуруат, має максимальне зв'язування з глікокортикоїдними рецепторами, тому володіє найменшою системною біодоступністю, менше ніж 0,1%, що забезпечує високий профіль безпеки терапії, а для дитячого віку це принципово важливо. Конструкція флакону Назанекс забезпечує точне та однорідне дозування меметазону фурату при кожному натисканні та широке розпилення на запалену слизову оболонку. А завдяки ад'єзивним властивостям допоміжних речовин оригінальний меметазону фурат тривало утримується на слизовій навіть при чиханні чи ринореї, про що ми сьогодні вже згадували, що навіть місцеве подразнення з чиханням не перешкоджає дії препарату. Дуже вам дякую, Іванна Васильівна. Ну, ми з вами сьогодні провели чудову годину, навіть більше. Навіть я для себе дуже багато нових речей завдяки вашим знанням отримав. Так що я від імені наших глядачів дякую вам за нові знання, за нове бачення цієї проблеми. Ну і що, тоді до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава, дуже дякую і за запрошення, і за увагу глядачам. Дякую. До побачення.
Школа доказової медицини – це ресурс для українських лікарів, який поєднує науково-практичну роботу, освітні заходи та підвищення кваліфікації спеціалістів. Ми завжди оперативно реагуємо на актуальні виклики сьогодення та докладаємо максимум зусиль для створення комфортного освітнього середовища для лікарів. На платформі школи всі матеріали розміщено за МКХ-11, включаючи практичні кейси, працює чат-бот, що допоможе зорієнтуватись у актуальному протоколі лікування EPOS-2020. Приєднуйтесь до сторінок проекту у Facebook та YouTube та стежте за оновленнями.